Вже не вперше прийшов здавати свою кров військовослужбовець Олег. За його словами, робиться вп'ятнадцяте за життя. Зараз чоловік каже, щоб допомогти пораненим побратимам, доєднався до акції «Твоя кров може воювати, стань донором», яку проводять у Центрі служби крові області. По миру, бо так як ми говоримо по першій фазі війни, до 24 числа, ми старалися здавати кров мінімум тричі на рік і від потреби. Наразі це потрібно робити, тому що наші побратими, наші хлопці потребуються. Центр служби крові потребує її постійно, розповідає директор центру Володимир Левицький, через малий термін зберігання одного з компонентів. Людина здає 450 мл крові, але цієї крові робиться два компоненти, як плазма і також робиться еритроцити. Що саме на перше потрібно, це відмиті еритроцити. Але їх строки зберігання дуже малі – 30 днів. Володимир Левицький каже, кров може допомогти військовим, так як центр постачає її на передову. В більшості це мінус фактор дуже завжди потрібен, тому що мало людей. Це четверта мінус і навіть перша мінус. Одна людина, яка здасть свою кров, може спасти життя двом-трьом чоловікам. 24-річний Денис Бондарчук прийшов здавати кров вперше разом із знайомою. Чоловік каже, вона здає вдев'яте. Вирішив долучитись до здачі крові, бо, можливо, моя кров рятує комусь життя. Здавати кров можна, починаючи з 18-річного віку. Робити це дозволено раз в 2 місяці, розповідає завідуюча відділом заготівлі крові Ірина Землякова. За її словами, процес самої здачі займатиме 10 хвилин. Спочатку донор оформляється в реєстратурі, потім він здає гемоглобін, перевіряється його крові, потім він обстежується терапевтом. А потім вже він піднімається до нас. Кров обстежується на гепатит Б, на С, на сифіліс, на СНІЗ. Перед здачею крові потрібно поснідати, розповідає Володимир Левицький. Також у Центрі служби крові пропонують чай та печиво. Коли людина здає кров, вона у нас отримує 80 гривень на харчування і також вона отримує 2 дні до відпочинку. Як розповів Володимир Левицький, кампанія «Твоя кров може воювати, стань донором» безстрокова. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.